Горе, сильно велике горе було людям. Падали люди, як мухи. А ям тих накладусті, така яма, як ото бочка, товщини, ширини, як ота бочка воно, і повну накидають туди, то є такі ями, що собаки не гребли. А є такі ями, і собаки ж голодні. А що ж він десь собаки їдять? А є такі ями, що собаки вигрібали. Вигрібали і тягали кості скрізь. Горе було. Їдуть кутком, заходять у кожний двір, як не одна душа, то дві душі. Звісно, не в кожній хаті. Скидають на гарбу, наповну ту гарбу, повну везуть на кладовище. Везуть на кладовище, копають сильно велику яму, здорову яму, це ж не одна душа, а беруть душ 10-15 на ту гарбу. 3-4 чоловіки перекидають ту гарбу в ту яму, загортають, знов їдуть по куткам. І на дорогах діти лежали. Хай Бог милує і одводить. А йде, уже він був у колгоспі, ну такий організатор, дядько. Та чує, щось пахне на тому кутку, де ми жили. Щось пахне. Що ж це таке пахне? Де? Що ж це? Ну таке, як м'ясо. Він заходить в одну хату. Горить піч у хаті, не плита, бо тоді ж не було. Чавун здоровий такий. А він каже: «Параско, що ти вариш?» А вона каже: «М'ясо». «А де ж ти взяла?» «Купила». «А ну витягни, та я попробую». Вона ж не хоче, бо боїться його, бо він був строгий дядько. Витягла, а там порубані кістки і ляшки із дитини. «Що ти зробила?» А вона каже: «А що я должна здихати з голоду?» «Зарізала дитину. А де ти голову діла?» «У ставок закинула. Ходім, покажеш. Ходім, бо вб'ю. Тільки не покажеш, вб'ю». Вона повела в ставок, ну, як вам сказати, річка, ставок, ви знаєте, я думаю, то ставок чималий, а річка тільки тече. А це ставок там у нас є, 3 ставки на у селі. Приводить туди, заставив її, вона побрела туди, винесла ту голову, хлопчик. «Чи ти здурила та оце зробила? А друге де? А друге з'їла?» Він взяв ту голову і взяв її, і повів до сільради. І де вони її діли, ніхто й не зна, де вони її, ту жінку, діли, за те, що вона оце так зробила. Це на, бо це в сусідстві, там, де я жила, то це в сусідстві, а я ж вже була чимала, як я 13-го году, а це в 33-му году, то вже ж я була чимала, не маленька, все ж бачила це. А люди голодували, ходили по полі, там, де була картопля перемерзла, збирали те вже, що воно перемерзло, ну таке воно як борошно, понімаєте, крохмаль такий. Липа, дерево липа, знаєте ви, такого дерева не їли, я не знаю чого. А липа, брали ту липу, рвали, сушили, м'яли
із тим крохмалем мішали і їли оце таке люди. А мама були коло свиней, а сильно строгий був за фермою, щоб не крали. А мама вкрадуть бурака, поріжуть на кусочки та в пазуху, а гомішку мішать, свиням давать, а за фермою йде ззаду, щоб не вкрали гомішки, не вкрали бурака. А мама спереду оту ширінька і торба. А мама раз, а він іде ззаду. Він же ж не бачить, а мама нахиляються, трусять свиням. Та свиням трусять і сюди жменьку. Свиням трусять, гомішка. Це ж не борошно, гомішка, яка не є, то вона ж хліб. Та мама приходять додому, та виймають із пазухи ті куски, кусочки бурака, там одно чи два вкрадуть. Та труть на тертушку, та гомішка, та такі чуреки печуть. Ну, отаке ми їли, а люди багато повмирало, по три душі, по чотири з хати. Помирали з голоду, бо їли липу. Сильно було велике горе, сильно-сильно велике горе. Так люди падали, як оце мухи б'єш, так люди з голоду умирали. По три, по чотири душі. А мама моя, а не хотіла, щоб ми повмирали. Сильно було велике горе, сильно-сильно велике горе.